Вітаю! Хто вірить в магію чисел? Сьогодні саме такий день – 21.01.2021. У 21 столітті. Поспішаю вам повідомити, що це магічна дата. І ви можете її використати на свою користь, загадавши заповітне бажання. Це треба зробити тоді, коли на годиннику побачите 21 годину, 21 хвилину, а ще бажано, щоб була і 21 секунда. Тож ставте собі будильник, щоб нічого не пропустити. Астрологи радять загадувати бажання саме в цей час із бокалом шампанського, як це ми робимо у Новий рік. Адже комбінація сьогоднішньої дати може притягти вдачу, як то кажуть, за хвоста. Ну, самое главное, что сегодня 3 раза по 7, 7 раз по 3. Тройка – это божественное число Троицы, да, во имя Отца и Святого Духа, и Сына, да, в общем-то говоря. Семерка – 7 дней в неделе, 7 божественных планет Септенера, Солнце, Луна, Меркурий, Юпитер, Сатурн, да. Сюда же отходится 7 дней в неделю, да, собственно говоря. Ну и самое главное – это выигрышная комбинация в игре покер. Тройка, семерка, туз, да. Поэтому, конечно, это божественное число. Саме по собі число 21 має багато значень. Це число чоловіче, прикріплене до енергії Ян. Цю енергію вважають світлою і теплою. Це число дії та прийняття рішень. Імпульс, раптовість. Ось який посил воно в собі несе. Астролог Влад Рос каже, що цей 2021 рік буде набагато успішнішим, аніж минулий 20-й. С точки зрения нумерологии, это число, получается, пятерка, свобода, счастье, успех, возможности, творчество, в отличие от цифры 2020, да, 2020 год. Была нумерологическая цифра четверка, это ограничение, мы ходили в намордниках, как крысы, передавали заразу друг другу. А раптом ви не встигли сьогодні загадати своє заповітне бажання, не сумуйте. У вас є ще один сприятливий для цього день – Новий рік за китайським календарем. Нужно обязательно однозначно встречать Новый год быка. Новый год белого металлического быка в белых одеждах, в серебристых тонах, потому что именно такой цвет этого года. И произойдет это в ночь на 12, значит, 02.2021 года. Именно в этот день будет еще и зеркальное отражение, кроме того, что начнется благотворный, значит, год быка. Поэтому супер классно и с точки зрения нумерологической дати. У будь-якому іншому випадку ви можете скористатися магією числа 21. Все просто. Його можна написати вдома на видному місці, а можна подумки уявити. У чому ж магія? Справа в тому, що в нумерології всі букви мають числові значення. Якщо скласти всі числа, які відповідають буквам в слові «щастя», то вийде 21.